Європа визнала, Вінниці вдалося зробити дієві кроки щодо енергоефективності та енергозбереження. Доказ тому – вручення європейської енергетичної відзнаки. Її сьогодні від представників Швейцарії отримав виконуючий обов'язки Вінницького міського голови Сергій Моргунов. Він побажав, щоб цю нагороду здобули і інші міста України. Бажаю, щоб Житомир теж ефективно відпрацював і отримав європейську енергетичну нагороду. І як кажуть, ми були першими, і міста, чим більше міст України отримують цю нагороду, тим буде для нас всіх краще. І те, що я говорив напередодні, тим більше ми будемо енергонезалежні і політично незалежні. Заслужити європейського визнання, за словами очільника міста, вдалося завдяки виконанню запланованих проєктів. Серед них модернізація котелень, економія електроенергії, утеплення будинків, реформування транспортної системи. Неабияку увагу приділяють очищенню довкілля. На Стадниці встановили сміттєсортувальну станцію, виробляють з біогазу електроенергію. Європейці кажуть, планують співпрацювати з Україною і надалі. Ми бачимо, що співпраця плідна, і в наступні 4 роки плануємо надати Україні 100 мільйонів доларів. Це буде реалізація проєктів по енергоефективності, охороні здоров'я, децентралізації та економічній конкуренції. Європейську відзнаку започаткували понад чверть століття тому. Наразі на неї претендують 1200 міст з 11 країн світу. Її вже вручали у Австрії, Італії, Іспанії, Франції, Німеччині. Перші пілотні міста вже є в Україні та Марокко. Естонія також намагалась її здобути, проте поки що не змогла. Отримати відзнаку – це почесно і водночас відповідально, каже очільник міста. І додає, тепер Вінниця повинна не лише втримати позиції, а й постійно вдосконалюватись. В планах разом з Швейцарією модернізувати систему теплозабезпечення в районі вулиці Тарногродського. Мають намір також зменшити шкідливі викиди в атмосферу від автотранспорту. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини телеканал «Віта».